Наша мета сьогоднішнього походу сюди – те, що ми відстоюємо свої інтереси в тому плані, що на ринку Буковинський хочуть строїти комплекс якийсь там торгівельний. А ми відстоюємо свої робочі місця. Ми не хочемо будівництва цього торгівельного комплексу, ми хочемо працювати, тому що зараз криза в державі, дуже матеріальне положення тяжке у всіх, і ми не можемо зараз згоджуватись на любе якесь будівництво, тому що нам треба працювати, і ми прийшли захистити свої робочі місця. Ми проти цього будівництва, тому що якщо навіть якесь будівництво тут почнеться, то ми окажемося на вулиці, а за нами стоять 500 підприємців у нас на базарі, і за нами стоять сім'ї, і нам просто нікуди йти. Ми кожен раз маємо відстоювати свої права. То вони знаходять інвестора і нічого нам не кажуть, і шушукаються, і тут же, значить, ми лишаємося без цього, без робочих місць. А ми не хочемо, ми хочемо, щоб нас забрав город до себе, ми платимо податки, ми платимо все комунальні, буде комунальне підприємство. І ми будемо знати, що ми маємо робочі місця.